Зима 2023-2024 років не особливо відрізнятиметься температурними показниками в порівнянні з сезоном минулого року. Днів з опадами буде небагато. Середня температура сезону складе 0 градусів, що незначно нижче показника зими 2022-2023 років. Справжня зимова погода почнеться приблизно 2 грудня. Вперше за сезон позначка термометра сягне мінус 2 градусів. Перший місяць зими буде тепліше, ніж грудень сезону минулого року. У цілому сезон почнеться не зовсім тепло. Середній температурний показник складе мінус 1 градус. На початку місяця температура коливатиметься на рівні мінус 3. Максимальна ж температурна відмітка настане 6 грудня і складатиме 7 градусів. Саме час змінити гардероб по сезону. Стосовно великої кількості опадів, можна не турбуватися. Їх в цьому місяці не передбачається. Середина зими принесе потепління. Середня температура місяця буде коливатися на рівні 0 градусів. Найтеплішим днем стане 11 січня з температурою 8 градусів. Найхолоднішим днем 7 січня, де температура складе мінус 6 градусів. Тривалість дня поступово збільшиться до кінця місяця. Що стосується опадів, в січні їх практично не буде. Лютий буде відносно прохолодним. Середня температура місяця складе близько 0 градусів, що вище лютого зими минулого року на 1 градус. При цьому практично повна відсутність опадів не змінить погодну картину місяця. В лютому мокрих днів не очікується. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.